Зимові жіночі чоботи Czech Wolfskin Glacier Bay Texapro гарантують максимальний захист від негоди. Основний корпус моделі розроблений з натуральної замші і оснащений внутрішнім утеплювачем з м'якого теплого флісу. Спортивна модель відрізняється високою халявою і стильним дизайном, який доповнений еластичною шнурівкою, що фіксує та робить найбільш зручнішою посадку. Мембранна тканина Texapro забезпечує відмінний захист від вологи і володіє дихаючими характеристиками. Стабільна протекторна підошва Wolf Snow виключає ймовірність ковзання на нестійких вологих майданчиках і гарантує бездоганне щеплення з усіма типами поверхонь. Посилені вставки на заднику і миску збільшують термін служби виробу. Верх моделі декорований пухнастою облямівкою зі штучного хутра, яка сприяє додатковій теплоізоляції. Шнурівка модернізована металевими люверсами.